Збирались прихильники партій на різних локаціях. Після розмови організаторів мітинг об'єднали. Ми зібралися тут для того, щоб це діло не спустили на тормозах, для того, щоб Гладковський і компанія його сина, які розворовували армію, щоб вони, ми хочемо, щоб вони були арештовані. Перед будівлею облдержадміністрації зібралось 50 осіб. Держатися магазином, ми проти, президент нічого не робить, мовчить. А люди вот бастуют. Вот поэтому мы сюда пришли. Чтобы он действительно пару друзей своих посадил, чтобы... Если руки не может им отрубить, как он говорит, так пусть хоть посадит. А сами сегодня чего вымагаете? Чтобы Порошенко не было. Пусть люди посмотрят. Нехай люди подивляться на нашу ситуацію в країні. Чим він не догодив, а чим догодив. Організатори оголосили про початок безстрокової акції. Збиратимуть підписи миколаївців. Ми збираємо підписи з вимогою про створення слідчої комісії Верховної Ради з розслідування фактів, викладених по Гладковським. Вимагаємо заміни складу Конституційного суду, щоб Верховна Рада, президент поміняли нинішній склад суду, який приймає протиправні антиконституційні рішення. Мітинг тривав 40 хвилин. Сьогодні в Україні відбувається таке головна значуща подія, це президентська виборча гонка, і вона входить в таку активну стадію. Тому політичні партії сьогодні намагатимуться акумулювати всі засоби політичної агітації, всі засоби і методи донесення своїх меседжів, думок до виборця, в тому числі і в регіоні. Якщо ці подібні акції відбудуться масово в усіх, хоча б там переважних базових електоральних округах, я так розумію, мова йде сьогодні про Анатолія Гриценка і про Юлію Тимошенко, і про, мабуть, їхню якусь подальшу співпрацю з даного питання, то так, можливо, це суттєво вплине. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.